Дивіться у випуску. Четверо семикласників отруїлися у школі. Розгарячилися і попили води з кулера. Вони одразу нічого не відчули. Цілий список нападів. Мешканці проспекту Миру страждають від безпритульних собак. Летить на мене, хватає отут за голінь і все. Ну, а я все, що кричули в мене істерика. З нагоди річниці народження отамана представники козацьких та націоналістичних організацій вшанували пам'ять Костя Пестушка. Завжди пам'ятаємо і шануємо наших братів-козаків, які віддали своє життя своє. Подробиці далі. Вітаю в ефірі першого міського новини. В студії працює Владислав Новіков. Про найголовніше розповімо прямо зараз. Четверо семикласників отруїлися в школі. Про це заявила бабуся одного з них. За її словами, після уроку фізкультури учні зайшли до класного кабінету, там випили води, їм одразу стало зле. Згодом погіршило і четвертому хлопцеві. Медики приїхали на місце та промили шлунки школярам. Що насправді трапилося в учбовому закладі, з'ясовував Артем Нолан. Все трапилося в одному з класів 116-ї школи. Діти прийшли після уроку фізкультури та випили води із баклажки. Майже одразу почали скаржитися на присмак та печіння у роті. Директор закладу зателефонувала батькам. І я кажу, дай мені номер директриси. І я дзвоню до директриси, кажу, чому, говорю, ви не визвали скору допомогу. Кажу, зразу визивають скору допомогу. І поліцію визивають зразу. От, значить, вони цього нічого не зробили. Я сказав, швидко визивайте скору допомогу. Швидко. От, і вона визвала скору допомогу, коротше, я позвонила на 102, от визвала, в общем, поліціантів. Поряд з баклажкою з водою був розчин для розрідження фарби. Пляшка була відкрита. За словами класного керівника, розчин залишився після ремонту кабінету. Але як потрапив до води, вона не знає. З'ясувало, що вчора один з учнів дістав, був розчинник в класі, на жаль, зберігався вони зверху після ремонту, влітку. Але ніхто не бачив, що хтось туди наливав. Тобто вони кидали цю бутилку, потім прийшов вчитель на урок сьомий і поставили її на місце. Директор теж не знає, як таке сталося. Нервує, адже все могло закінчитися ще гірше. Розгарячилися і попили води з кулера. Вони одразу нічого не відчули, а потім отримали такий в роті після смак. Викликала швидку допомогу. Швидка допомога приїхала. Вони промили дітям шлунки великою кількістю води і забрали їх у 8-му міську лікарню. Постраждалим семикласникам медики швидкої промили шлунок одразу, а потім відвезли до лікарні. Фахівці говорять, нічого страшного не трапилося, а учнів вже відпустили додому. Коли приїхала скора допомога, подивилася, що знаходиться рядом, рядом знаходилася пуста бутилочка айспірита. Дітям оказана первична медицинська допомога скорою допомогою. К нам доставлені діти в нормальному стані, в нормальному самочувствии, осмотрені на предмет отравлення і на предмет ожога пищевода і ротової полості. Нічого не знайдено, дані рекомендації, і діти пішли на амбулаторне обслідування, лічення. У школі працювала і поліція. Правоохоронці поки що вирішують, чи відкривати кримінальне провадження. На теперішній час вказаний факт зареєстровано в порядку, передбаченим чинним законодавством. Наразі співробітниками поліції вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за попередню правову кваліфікацію, передбаченою статтею 325 Кримінального кодексу України, а саме це порушення санітарних правил та норм. Баклажку та розчин поліцейські вже вилучили, аби провести експертизу. Саме вона покаже, що насправді було у воді. Артем Нолан, Микола Нечепуренко, перший міський. Список нападів. Мешканці будинку 33 по проспекту Мира бояться безпритульних собак. Кажуть, якщо поодинці вони ще не кидаються, то коли їх зграє, страшно виходити з квартири, бо запевняють, ті кусаються. Що робити в таких ситуаціях, розкаже Олена Трунова. Ну, от це одна із двоїх мене місяць назад вкусила. В декабрі місяці. Відтоді жінка боїться ходити по вулиці. Каже, завжди здається, що ті знову нападуть. Причому запевняє, неконтрольовані вони тільки коли взирає. Як одна, ще нічого. Як тільки їх ото, хоч чотири, три-чотири там, ну а їх там і більше,
Одна гавкнула і летить. Все, летить на мене, хватає отут за голінь і все. Ну, а я все, що кричу, в мене істерика була. Представте, що це таке, зараз не вакцини, нема нічого. Боїться собак не лише вона. Біля під'їзду зібралось близько 10 чоловік. І майже у кожного своя неприємна історія, пов'язана з цими хвостатими. Когось вони просто налякали, а декого навіть покусали. Кажуть, навіть звичайний виніс сміття для них наче виклик. Ще й тому, що біля смітника їх годують. Тому тварини відчувають себе тут господарями. Коли мене окружили, жінки розігнали цих собак, мене в ступор вогнала. Вот. А утром тяжело, страшно виносити мусор, тому що собаки бросаються. Собаки бросаються, і тому ми стараємося ні утром, ні вечором, тільки в дневне час виносити мусор. Проте поведінці чотирилапих є пояснення. Кажуть, в міському центрі поводження з тваринами. Насамперед, за словами його директора, собаки стають агресивними лише, якщо людина сама їх провокує. Особливо це стосується домашніх хвостатих, які опинились на вулиці. Окрім того, за цією адресою є ще одна серйозна проблема, каже Ірина. Туди щороку зносять цуценят. Собак стає більше і, звичайно, їх ніхто не стерилізує. Там люди кормят собак, да, но им туда постоянно подбрасывают с частного сектора собак, то есть приносят упаковками. Но стерилизацией там никто не занимается, потому что те бабулечки, которые кормят собак, у них, естественно, нету на это средств и так далее, а все остальные могут только возмущаться и так далее, то есть ничего не изменяя в принципе. У випадках агресивності вуличних собак треба звернутися до центру поводження з тваринами. Вони їх оглянуть, вилікують і найважливіше – простерилізують. І це все цілком безкоштовно. Насамперед, адресу проспект Миру, 33, представники центру записали і пообіцяли – тварин простерилізують. Олена Трунова, Максим Бовчалюк, Перший міський. Лється виливається. Ще 1 лютого біля заводу «Констар» прорвало труби. Ділянки дач затопило майже по коліно. Про це розповідають місцеві. Через порив увесь дачний кооператив залишився без води. Люди викликали ремонтну бригаду у міськводоканалу, але безрезультатно. Робітники сказали, що треба міняти колодязь, і поїхали. За самі роботи взялися тільки через тиждень. Аби зберегти землю, люди викопали рівчаки навколо своїх ділянок. На місці побував Михайло Гаркавий. Багнюка та вода усюди. Затопило ділянки дач біля заводу «Констар». Аби врятуватися, людям доводиться робити ось такі канали. Наразі рідини вже не так багато, але ще 2 тижні тому пересуватися можна було тільки шлюпкою. Саме так зараз виглядають вулички на дачному кооперативі «Будівельник». Вода з колодязя лє рікою. Порив труб у ньому трапився ще на початку лютого. Місцеві одразу звернулися до міськводоканалу. Прорив на горводоканалі за нашими дачами пройшов 1 февраля. Затопило повністю перший участок у нас. Там води стояло по колено, хоч мальков запускай, як говориться. І в горводоканал, куди б ми не дзвонили, везде нас відфутболюють. І вже, мабуть, поставили в чорний список, тому що якщо я дзвоню, то або трубку не беруть, або одразу бросають, коли узнають. Жінка розповідає, бригада ремонтників приїхала. Проте проблему не усунули, та й води під ногами менше не стало. Приїхали з ковшом, трошки постояли, нічого не зробили, навіть розкапувати не стали. Говорять, цей колодязь треба убирати, а убирати або нікому, або ніхто не хоче. Ну, в общем, таке, ми крайні остались. Кривбас водоканалі говорять, про проблему знають, ситуацію тримають на контролі. Обіцяють, на місце незабаром знову приїдуть ремонтники. І як тільки буде свободна бригада, яка освободиться з інших об'єктів, вона направиться непосередньо туди для вияснення причин цієї утечки, що послужило такій ситуації, і буде її устраняти. Нагадаю, проблеми з трубами у Кривому Розі не поодинокі. На підприємстві кажуть, роблять все можливе, аби поривів у місті стало менше. Але система, яка більше 50 років, просто не витримує. А для її оновлення необхідні чималі інвестиції. Михайло Гаркавий, Олег Нікітін, Перший міський.
Новий постачальник електрики. Вже в лютому мешканці Кривого Рогу отримують платіжки за спожиту електроенергію від нового постачальника. З 1 січня 2019 року ним стала компанія «Дніпропетровські енергетичні послуги». Пересічному користувачеві нововведення нічим не загрожують, адже всі платіжні реквізити зміняться в автоматичному режимі. Власноруч додатково нічого не потрібно заповнювати. При цьому тариф на електроенергію з урахуванням усіх його складових для населення – також залишається незмінним. Перш за все, ці зміни ви побачите в рахунках з електричною енергією, які почнуть вже надходити з лютого місяця. У цих рахунках за спожиту в січні електричну енергію ви побачите нову назву компанії «Дніпровські енергетичні послуги», побачите нові телефони контактного центру, нові адреси для електронного обслуговування. Також буде відображено тариф за розподіл електричної енергії. Один жартує, інші страждають. Три будинки, більш ніж 200 квартир та сотні вимушено евакуйованих людей з власних помешкань. Все це наслідки повідомлення про нібито мінування житлових будинків в Саксаганському районі. Сталося це по вулиці генерала Радієвського. На місце події з'їхалися чи не усі спецслужби Кривого Рогу. Побувала там і наша знімальна група. Подробиці у сюжеті Михайла Гаркавого. Десятки поліцейських, пожежні, кінологи та медики. Такі збори – результат повідомлення про нібито мінування трьох житлових будинків в Саксаганському районі. До поліції Кривого Рогу резонансний дзвінок надходить о 16-й. На місце події терміново прибувають усі екстрені служби міста. Людей евакуюють на вулицю. Місцеві говорять, усе сталося за лічені хвилини. Про можливу небезпеку почули від рятувальників через гучномовець з двору. Допомагали швидко вийти з квартир і поліцейські. З пожежної машини в рупор кричали. От ми всі зібрались, потім ходив поліцейський по етажам, в кожну квартиру дзвонив, визивав людей. От ми всі зібрались і вийшли. Поки кінологи ретельно обстежують усі будинки на наявність вибухонебезпечних предметів або речовин, в школі, що неподалік, організовують пункт обігріву. Проте необхідності в ньому вже немає. Повідомлення про буцімто мінування виявляється хибним, а правоохоронцям вдається затримати ймовірного правопорушника. Сьогодні надійшло повідомлення про замінування трьох будинків на вулиці генерала Радієвського. Мешканців негайно евакуювали шляхом оперативно-розшукових дій спільно з Саксаганським відділенням поліції та Криворізьким відділом поліції. Вжито відповідні заходи. Ймовірного правопорушника виявлено, затримано та передано слідчо-оперативній групі для встановлення усіх обставин та подальшого розгляду даної справи. Виявляється, це вже друге за день псевдоповідомлення на спецлінію 102 від чоловіка. Годиною раніше горе-жартівник повідомив про викрадення двох людей на автомобілі. Що змусило його так невдало пожартувати, тепер з'ясовуватимуть правоохоронці. Зазначу, за подібні хибні виклики про мінування загрожує жорстке покарання – до 6 років позбавлення волі. Михайло Гаркавий, Роман Кравченко, Перший міський. Не розминулись на перехресті. 11 лютого на перехресті вулиці Віталія Матусевича та проспекту Металургів зіштовхнулись два легковики. «Шкода» рухалася зі сторони 95-го кварталу в напрямку соцміста, а керманич «Хонди» повертав ліворуч на Володимира Бизова та не поступився дорогою. Водій «Шкоди» почав гальмувати, проте удару уникнути не вдалося. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди постраждала пасажирка «Хонди». Вона отримала легкі забої та садна, проте від госпіталізації від мовилась. На місці працював екіпаж патрульної поліції та карета швидкої допомоги. Художні творіння в японському стилі Ошибана. В приміщенні міської дитячої бібліотеки відкрилася виставка робіт майстрині Людмили Бондар. Картини та аплікації жінка створює в традиційному для Японії стилі ось вже два роки. Окрім майстерності володіння холодною зброєю та мистецтва японської каліграфії, Ошибана була третьою обов'язковою для самураїв дисципліною. Загалом цьому різновиду флористики вже більше 600 років. Многие такие вопросы поднимаются о том, как правильно засушить растения, как подготовить, как сюжет создать, видение художественное, то, что вот человек сам для себя видит и представляет, и можно
скомбинировать, из поиграть цветовой гаммой, фактурой, формой, цветом. Все это хотелось создать, показать, детей научить, своих внуков. Но вот вообще это очень интересно, увлекательно. Это дает заряд положительной энергии. Для своїх картин жінка використовує природні матеріали – листя та квіти рослин, які ростуть на її присадибній ділянці. Для майстрині це перша публічна експозиція. В майбутньому планує виставити свої роботи і в міському виставковому залі. В приміщенні ж міської дитячої бібліотеки різноманітні творчі виставки проводять ось уже 8-й рік поспіль. Кожного разу експозиції нові та дивують відвідувачів. Ми відкриваємо Людмилу Бондар зовсім з іншого боку, як мисткиню у царині і ошибани, і графічного мистецтва, і декоративно-прикладного мистецтва. Тобто багатовекторність її таланту розкривається саме зараз. Патріотичні промови та хвилина мовчання за загиблими. Представники козацьких та націоналістичних організацій Кривого Рогу та Дніпропетровщини вшанували пам'ять отамана Холодного Яру Костю Пестушка. Для цього відвідали пам'ятник діяча часів громадянської війни в селі Ганівка. Подія зібрала близько сотні небайдужих. На вшануванні командира степової дивізії УНР побувала і наша знімальна група. Микола разом із однодумцями з Інгульської козацької паланки щороку відвідує пам'ятник головному атаману Холодного Яру. Біля погруддя керівнику степової дивізії УНР Костю Пестушку завжди вшановують пам'ять борців за волю та незалежність української держави всіх часів. Ми повинні не лише пам'ятати ті події, ми повинні робити з них певні висновки. Тому що Кость Пестушка відносно молода на той час людина, підняла повстання. Вона в межах своїх можливостей намагалася звільнити нашу державу, намагалася захистити своїх близьких. На жаль, йому тоді це не вдалося. І ми повинні його не лише пам'ятати, ми повинні враховувати ту ситуацію і прикладати її до сьогоднішньої. Окрім представників Криворізької громади, вшанувати пам'ять керманича степової дивізії УНР приїхали і гості з Нікополю, Павлограду та Дніпра. Всього захід зібрав близько сотні людей. Завжди пам'ятаємо і шануємо наших братів-козаків, які віддали своє життя, своє серце, душу, захищаючи нашу землю, де ми зараз живемо. І дякуючи їм, і дякуючи їхнім історичним значенням, які вони залишили після себе, зараз ми маємо, завдяки нашому всьому суспільному товариству, і Січеславську область. Вона ще не затверджена, але вона буде затверджена. Я в цьому не сумніваюся. Криворізька патріотична громада планує домогтися встановлення пам'ятника Костю Пестушку. Планують встигнути до сотої річниці антибільшовицького повстання в Кривому Розі, яке трапилось в травні 1920 року біля нинішнього центрального міського військкомату. На наш погляд, це було б свідчення історичної справедливості, коли на місці більшовицького ката чекіста постане пам'ятник борцям за волю України. Ми вирішили піти офіційним шляхом і звертаємось з листом на ім'я Криворізького міського голови з пропозицією. Значить, цей лист написано і підписали вже члени оргкомітету. А поки в центральному міському районі криворізькі козаки та представники місцевих патріотів самовільно встановили пам'ятні дошки отаману Холодного Яру. Проте сподіваються, що незабаром вони отримують офіційний статус. На цьому місці стояло погруддя Василю Валявку, червоному діячу часів громадянської війни. В лютому 16-го року його декомунізували. Наразі ж на цьому місці ініціативна група містян бажає встановити пам'ятник Костю Пестушку, очільнику антибільшовицького повстання 1920 року. Наразі ініціативна група збирає підписи прихильників встановлення пам'ятника Костю Пестушку. Опісля планують передати їх до міськвиконкому. Впевнені, що таким чином історична справедливість нарешті візьме гору в нашому місті. Олександр Фефілатів, Микита Бондаренко, Роман Кравченко, Перший міський. Хотів стати поліцейським, втік з табору та мріє про мир в усьому світі. Такими спогадами ділився зі старшокласниками голова Довгинцівської райради Ігор Ратінов. Молоді лідери зустрілись з чиновником в рамках проєкту «Діалог». Більше 30 старшокласників задавали питання стосовно роботи та пропонували власні ідеї з покращення району та міста. Побувала там і Галина Ганзенко.
Вы просто должны посмотреть на несколько шагов, там, 5-7 лет вперед. Если вы сейчас на вот такой мелочи прослабнете, то вы прослабнете на дальнейшие свои 5-7 лет, а то и более. Поэтому просто внутреннее рвение и целеустремленность, и все, получится. Такі напутні слова голова Довгинцівської райради бажав старшокласникам району. Діти зустрілись з чиновником за власною ініціативою, аби наче у ток-шоу задати питання. Дуже хвилювало питання проєктів. Ми пропонували, він казав так або ні. Що було незвичним сьогодні, це, напевно, його особисте життя. З особистого життя історій було чимало. Про те, як Ігор Ратінов у дитинстві мріяв стати міліціонером, замість книг читав газети і про улюблений вид спорту – теніс. Та не забарились старшокласники із пропозиціями, як зробити район і місто кращими. Перш за все, я хотіла розмовляти з Ігорем Гарійовичем стосовно нашої співпраці і чи буде він підтримувати наші проекти, чи готовий він допомогти з фінансами, аби реалізувати наші цілі. Про питання наших криволіських подвір'їв, тому що це є наше обличчя і починати завжди потрібно з себе. Кінотеатр під відкритим небом, спортивні змагання і прибирання сміття – це основні проекти, які діти запропонували створити у районі. Ігор Ратінов прислухався до них. Мнення кожного возрастного какого-то ценза должно проходить. У каждого надо слышать мнение того, как хотелось бы развивать и город, и район, и нашу страну. Поэтому сегодня мы услышали ряд проектов, ряд интересных предложений, которые дальше мы будем обрабатывать, делать все для того, чтобы воплотить это в жизнь. И я уверен, что у нас получится, и Долинский район будет занимать всегда только лидирующие позиции. Наступна зустріч з молодими лідерами району вже буде проходити за круглим столом. Адже тоді діти прийдуть з ідеями, викладеними на папері, як у справжніх чиновників. Галина Ганзенко, Максим Бовчалюк, Перший міський. І на цьому ставимо крапку. В студії працював Владислав Новіков. Залишайтесь з Першим міським. До зустрічі.